Вода фундамент точить. У підвалі одного з багатоповерхових будинків в Інгульському районі справжній потоп. Його мешканці змушені постійно дихати смородом з технічного поверху, а також боротися з тиснами в квартирах, що утворюються через підтоплення будинку. Для мешканців будинку 126/2 на вулиці Космонавтів під час кожного дощу починається справжнє пекло. Через засмічені прибудинкові зливові відводи нечистоти з усього двору потрапляють до підвалу будівлі. Ну давайся, ну, где? Там повний колодець. Ні камушок. Вон камушок, вон. Повний підвал цими нечистотами. Ми вже слажували деньги, відкачували. Эти ниты, ну что, один раз откачали, все. ЖЕК, у нас нема же ЖЕКа. Да. Окрім постійного сморіду і вологи, які сприяють розмноженню різноманітних комах, паразитів та тарганів, мешканців непокоїть і саморуйнування будинку, адже фундамент знаходиться в постійному агресивному середовищі. Дом дає видиму усадку, люди вже жалуються, з'являються трещини. Поплывет дом. Дальше ЖЭК сидит на чемоданах, видимо. Их собирались в этом году убрать. Продлили. Вроде платежка пишет, что до следующего года. Они что, ждут, что кончится, а потом после них хоть и трава не растет. Натомість в квартирах трава ще ні, а вот плеснява росте. Вся вонь, как только начинает лить в подвал, стоит у нас в квартире. Мы дышим, у меня маленькие дети. Завонялось, грибок завелся на диванах, под коврами. Все время надо это все сушить, проветривать. Не знаю, правды ни у кого нету. Соседка в прошлом месяце уже дозвонилась до Киева. Местные власти говорят, звоните в Киев. Это просто смешно, что мы подвалы уже должны ремонтировать с помощью Киева. Збентежені ситуацією люди стверджують, що взагалі не пам'ятають, коли в останній раз тут робили ремонт. Тож поки підвал розмиває, мешканці будинку вимушені боротися за своє здоров'я з алергічними та астматичними захворюваннями. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.